По-перше, я хотів би сказати, що я дуже радий всіх бачити. Це перше засідання Конгресу з початку цієї війни. 62 дні вже героїчної боротьби нашого народу за свободу. Ми обов'язково переможемо в цій війні, тому що ми захищаємо саме нашу країну, саме нашу землю. Сьогодні, як ви бачите, ми маємо безпрецедентну підтримку наших партнерів. Такого ще не було в історії, щоб одну країну, яка бореться, так підтримував світ. І саме тому сьогодні тут з нами наші партнери, наші гості, ми їм вдячні. І хотів би окремо сказати слова підтримки тим регіонам, які сьогодні перебувають в найбільш важкій ситуації. Я думаю, що це важливо, це Донецька, Луганська, Миколаївська, Дніпровська, Харківська, Херсонська, Запорізька області і також, безумовно, місто Маріуполь, його мешканці, його захисники. Знайте, що ми з вами, і краще за будь-які слова, знайте про те, що 24/7 і уряд, і безумовно, президент, Офіс президенту, Верховна Рада, всі гілки влади працюють для того, щоб ми наближалися до нашої перемоги і для того, щоб підтримати вас в цей важкий час.